гетьману Легалю забрали з собою. Ой, ти Галю, Галю молодая. З бойовим настроєм у душі та українською піснею на вустах небайдужі мешканці Покровського району та викладачі одного з позашкільних навчальних закладів плетуть маскувальні сітки для наших військових. Світлана Іванівна працює керівником гуртка вже 15 років та навчає дітлахів народним танцям і пісням. Жінку радує, що може допомогти бійцям хоча й такою неважкою справою. Такий час сидіти вдома. Ми ж патріоти, ми патріотичний заклад. У мене і батьки завтра підійдуть, може і з діточками. Ми всі будемо разом. Такий час. Ми повинні бути всі разом, ми повинні бути сильними. А от Валентина Федорівна дізналася про плетіння маскувальних сіток від своєї колежанки. Жінка одразу ж зголосилася допомогти з матеріалами та долучитися до такої волонтерської справи. Ми розуміємо, що це потрібно. І ми робимо від душі. Як можемо, хочемо допомогти. Щоб все-таки було над нами мирне небо, щоб все було гаразд. І віримо в це, віримо, дійсно віримо. І дуже переживаємо. Плести маскувальні сітки розпочали у цьому позашкільному закладі лише 3 дні тому. Небайдужі мешканці Покровського району не залишилися осторонь та допомогли із сітками, і з тканиною. Зранку до вечора вузлик за вузликом близько 30 містян обмотують 50-метрові сіті, що правлять за основу, а потім вже готові відправляють до волонтерського пункту. Ми вирішили максимально допомогти нашій теробороні, нашим вооруженим силам України, защиті нашого міста. Собрали рибацькі сіті, розвісили їх по коридорам, об'явили місцевим жителям, що нам потрібні тряпочки, ниточки, ножниці, клаптики. От. Люди сьогодні к нам всі підходять, і працівники клубу, і сусідні школи, преподаватели. І, як ви бачите, наладили таку от роботу, яка, думаю, дуже важна. Ті, хто хоче допомогти волонтерам із матеріалами для плетіння або ж і самому долучитися до роботи, можуть звертатися за телефоном, що зараз на екрані. Маріола Акуліч, Борис Торохтій, Перший міський.